Я мрію, щоб наша країна ставала краще, щоб бюджетні кошти розподілялись за потребами, щоб міста були зручними для усіх, щоб наші проблеми вирішили і рішення влади були прозорими. Як ми можемо на це впливати та досягати змін? Використовуючи інструменти контролю, ініціюємо громадські консультації. Поділимось з владою своїми ідеями щодо важливого питання. Створимо електронну петицію, зберемо необхідні голоси і нас почують. Щоб перевірити рішення органів влади, подамо запит на публічну інформацію. Будемо слідкувати за розподілом бюджету з допомогою відкритих даних і стежити за тим, як виконуються антикорупційні заходи. Громадська активність зменшує корупцію і допомагає владі ухвалювати ефективніші рішення для країни. Зміни починаються з наших дій. Наша активність сьогодні, відсутність корупції завтра. Корупція – не спадок.